Уляна Супрун може виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Окружний адміністративний суд Києва повернув їй повноваження, посилаючись на рішення Кабінету міністрів. Щоб розблокувати роботу МОЗ, 13 лютого уряд дозволив Супрун вирішувати поточні питання у міністерстві. Зокрема, розподіляти вакцини і ліки по регіонах, відправляти українців на лікування за кордон, продовжувати закупівлю обладнання. Однак вона не може формувати політику відомства і очолювати його. Хоча він не має мати доступ до інформації, яка заходить після завершення слухання, якось довідався, що вчора Кабінет міністрів, прем'єр-міністр, міністр юстиції Павло Петренко, прем'єр-міністр Володимир Гройсман надав змогу, щоб розблокувати роботу Міністерства охорони здоров'я. А сьогодні суддя використав цей крок і ніби сказав, що тепер він не мусить робити рішення. 5 лютого окружний адмінсуд Києва тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати повноваження міністра охорони здоров'я. Позов подав народний депутат Ігор Мосійчук. Причина – наявність у Супрун американського громадянства. Слухання справи, по суті, заплановано на 15 лютого.